І більше про ситуацію на фронті розпитаємо у Єгора Фірсова, військовослужбовця ТРО, тактичного медика. Зараз він якраз на Горлівському напрямку. Пане Єгоре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, бажаю всім здоров'я. І перше місто, про яке хотілося б розпитати, це Авдіївка. Останній тиждень багато зведеннях говориться про те, що росіяни там йдуть натиском, що це може стати другим Бахмутом за щільністю вогню, за інтенсивністю атак. Якою є нині оперативна ситуація там? Ну, ви знаєте, наш підрозділ прибував до цього восени і влітку і в Бахмуті, а зараз трошки вище Авдіївки по напрямку є таке місто в Україні, Нью-Йорк називається. Ось. І ну, мені є з чим порівнювати, я б сказав, що Авдіївка вже давним-давно Бахмут. А Авдіївку рятує лише те, що допомагає дуже, те, що укріпрайони авдіївські будувались 7-8 років. А ось вони надійно служать при обороні. Але щодо щільності атак, площі обстрілів, щільності обстрілів і так далі, і взагалі продовженості цих боїв, я б сказав, що Авдіївка, ну як би вам сказати так, не поступається в цьому питанні Бахмуту, і вже напевно заслуговує те, щоб і Бахмуту, і Авдіївці надали звання місту герою, тому що ну бої тут відбуваються ось просто цілодобово, постійно, і скрізь і піхотні наступи, і системи РСЗО працюють, і кожен день ми бачимо з квадрокоптерів літак, який піднімається з окупованої території, випускає ракети і сідає. Тому ситуація важка, ми, повірте, робимо все від себе залежне, щоб втримати ситуацію, але ситуація в Авдіївці не менш критична, ніж в Бахмуті. Наскільки я розумію, вони не можуть через укріплення, зведені за 8 років попередні, йти в лобову з боку Ясинуватої. Вони намагаються прориватися в флангів, йдеться про Красногорівку. А якою... Саме так. Яка Кам'янка, Красногорівка, так. Яка їхня тактика? Це малі групи і які підрозділи, чи, якщо вам відомо, за їхньою тактикою можна оцінити? Це вагнерівці, це кадрові військові. Ні, на нашому напрямку вагнерівці взагалі цієї ну приватних військових компаній немає. Ось є декілька полків ворожих. Відверто вам кажу, деталі я не знаю. Я кажу, наш знаєте, кулеметник каже, коли я працюю за покемоном, покемон це кулемет Калашникова. Мені все одно, хто там, з якого полку, з якої роти. Я просто працюю, нищу ворога і все. До кінця, звичайно, ми не розуміємо ситуацію, тому що ми не розвідка. А ось, але з огляду на те, що нам говорять полонені, які шеврони ми бачимо на вбитих ворогах, то ну деяка інформація, що це звичайні регулярна, звичайна армія. Приватних військових компаній ми не зустрічали. Але повірте, ну якщо ворог озброєний, якщо він з автоматом, якщо його женуть, просто женуть і великими силами, нехай там малими групами, але малих груп багато, які йдуть вперед, намагаються захопити наші території, то відверто мені особисто все рівно, хто там, це мобік чи мобік, кадровий військовий офіцер чи приватна військова компанія. Він небезпечний, він хоче нас вбити, а наше завдання захистити свою територію і його знищити. Перед тим, як з вами говорити, я прочитала на вашій сторінці в Фейсбуці пост, він досить емоційний, щодо теми контрнаступу, саме про прогнози і псевдоекспертність тих, хто глибоко у тилу, розмірковує над тим, коли ж бути контрнаступу. Що вас от найбільше нині чіпляє, ваших побратимів, чому ви от написали такий пост, і чи вистачає технічного оснащення нині для нашого контрнаступу? Ну, дивіться, давайте так. Перше, мені здається, що багато хто відноситься до контрнаступу так легко, ну, людям так здається, так легко, як це було на Харківщині, коли одним махом за декілька діб звільнили 150 населених пунктів. Я думаю, моє враження, що так легко вже не буде. Тому що коли ми підіймаємо свій квадрокоптер, ми бачимо наших ворогів в посадках, в руках в них не автомати.
не автомати, в руках в них лопати, постійно лопати, які вони копають собі окопи, бліндажі, різні фортифікаційні захисні споруди, тобто вони глибоко окопуються. Це говорить про те, що висновки після того, як вони втратили території, вони зробили. А другий момент, ми знаємо про те, що ворог веде відеоспостереження за всією лінією фронту 24 години на добу. Тобто їх квадрокоптер висить над лінією фронту, змінюючись, звичайно, але ведуть вони спостереження 24 години на добу. Це говорить про те, що ворог укріплюється, він зробив висновки з помилок, і так легко, як комусь здавалось, не буде. Тобто контрнаступ, звичайно, Збройні Сили підуть і готові до нього. Але лише тоді, коли командування проаналізує ситуацію і прийме компетентне рішення. Ну, я відверто, мені особисто мене розчаровує, навіть трошки дратує, коли я заходжу там на заправку в Костянтинівку, а ось, і мене там запитують так легко, ох, тітонька каже, скоро ж повертатись в Донецьк, по телебаченню я чула, контрнаступ скоро буде. Ну, не треба так зухвало і легковажно відноситись до таких сакральних слів контрнаступ. Повірте мені, відбити ворога сусідню посадку, яка знаходиться в 300 метрах від тебе, це дуже важко, це дуже багато сил, поту і, повірте, немало крові. А якщо ми говоримо про системний контрнаступ, це не та історія, що ти схопив автоматом, тра-та-та і в дамках. Це не менше сил, поту і крові. Тому суспільству треба вірити в Збройні Сили, ось, але не так зухвало і легковажно говорити про контрнаступ. Тому що коли люди багато про це говорять, це починає тиснути на політиків, в тому числі на політиків і західних. І коли рішення про контрнаступ продиктовані не просто як конкретними тактичними компетентними рішеннями, а рішеннями, тому що це очікування суспільства, повірте, нічого гарного в цьому немає. Це закінчується кров'ю і це закінчується розчаруванням. Тому вірте в ЗСУ, контрнаступ буде, але не треба тиснути і так легковажно до нього ставитися. Тим більше треба пам'ятати, я згодна з вами, що за кожним звільненим містом, селом лишаються життя, які віддали наші оборонці. І от як військового медика я хочу вас розпитати, наскільки складно надавати на полі бою допомогу, тому що ще до повномасштабного вторгнення ми відмічали їхню тактику, вони навмисно ще щільнішим вогнем починають стріляти, коли бачать, що намагаються медики евакуювати. Чи лишається така ситуація? І чого за характером поранень ви нині ви потребуєте нині? Ну, дивіться, що хочу сказати. Перше, рік тому я приєднався до Збройних Сил, ось у статусі тактичного медика, і я ще був відверто такий, знаєте, зелений, недосвідчений, і один з командирів мені сказав, о, тактична медицина, каже, тут найкраща тактична медицина, це вогньова підтримка. І він на 100% правий. Коли в нас багато боєприпасів, коли ми перехоплюємо тактичну ініціативу, коли ми давимо ворога вогнем, повірте, нас майже немає втрат і майже немає поранених. Коли тільки ми просіли по якихось причинах, тільки дали ворогу ініціативу, захищаємось, в нас з'являються втрати і дуже-дуже багато роботи для тактичних медиків, тому що вони без зупинку надають допомогу і водії евакуації постійно увозять поранених з поля бою і везуть їх до шпиталів. Тому, звичайно, на першому місці, коли ми говоримо там про західних партнерів, про допомогу, ми просимо, навіть я як від себе, як тактичний медик, прошу більше зброї, припасів, зброї і ще раз припасів. Тому що від цього залежить і наша робота. Чим більше в нас буде зброї і припасів, тим менше в нас буде роботи в тактичних медиків щодо оказання допомоги. Будемо сподіватися, що ми отримаємо все обіцяне. Пане Ігоре, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли змогу до нас доєднатися. Але ще більше я вас прошу і передати вашим побратимам, що ми безмежно вдячні за те, що ви нас бороните, і військової вдачі вам. Це був Єгор Фірсов, військовослужбовець ТРО, тактичний медик.